Щось людинці все наповняє скарби, їх життя податені
прийди і вселися в нас, очисти нас всякої скверні, спаси благої душі наші. Слава Вищим Богом, землі, мир, людям, благоління. Слава Вищим Богом, землі, мир, людям, благоління. Господи, губами відкрий саме і сповістять хвалу Твою. Благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі, Господи, помолімся. За мир, красоту і спасіння душ наших, Господи, помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церкові, з'єднання всіх, Господи, помолімся. Святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Кир Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбове єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причити людей, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За Богом ворожний народ наш, за правління і все військо, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За місто це і за кожне місто, село і країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господи, помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господи, помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страдаючих, полонених і за спасіння, Господи, помолімся. Щоб визволитися нам від всякої скорби, гніву і нужди, Господи, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, усіма святими пом'янувши, самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу і віддаймо. Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй.
Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Пресвяту Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одно, і все життя наше Христу Богу і віддаємо. Бо Ти, благий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Боже наш, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Помилуй нас.
Речеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу, що бо людина може дати взамін за власну душу, тот же буде соромитися мене і моїх слів, перед цим родом, перелюбним та грішним, того буде соромитися Син Чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогоднішня неділя є хрестопоклінна, і перед взір наш це є хрест Господній. Ми знаємо, що на хресті сталося відкуплення людського роду, бо Христос, який прийшов у цей світ, власне, Він виконав свою місію, виконав Божу волю, тобто відкупив людський рід з неволі гріха, і це, власне, сталося на хресті. Хрест, воно символізує терпіння, і кожне терпіння ми порівнюємо з хрестом. Колись в давнину на хресті вішали розбійників, ті, які бунтівників, ті, які значить, робили якесь зло для суспільства, їх вішали на хресті. І це була ганьба для народів. Але коли Христа розіп'яли невинно на хресті, значить, тоді хрест став тим символом відкуплення людського роду і тим знаком спасіння.
Тому так само, як в Старому Завіті, Мойсей підносив жезл, значить, змія, і хто дивився, значить, навіть змії, які кусали людей, то людина з вірою, як дивилася на цей жезл, вона залишалася живою. Так само і кожен християнин, якщо дивиться на хрест, він отримує ту Божу благодать, бо він з вірою дивиться і надію покладає на Господа. Колись навіть, як робили експерименти, коли на Пасху приходили, виміряли, яке випромінення йде, то з хреста йшло дуже сильне випромінення. Це показувало те, що хрест має силу. І біси тремтять перед хрестом, бо коли екзорцист ставить хрест на груди біснувато, то біс починає кричати. І це показує так само силу Христа. Хрести ми знаємо і різні в житті, бо кожна людина має якісь терпіння і нема. Терпіння – це є супутник життя людини. І навіть в наш час ми бачимо, які має терпіння за суспільні гріхи. Маємо цей коронавірус, який бушує в світі і який, власне, показує те, що людина мусить спам'ятатися і прийти до Бога. Гарний приклад є того, як в Венеції, значить, мер взяв ключі міста і приніс до церкви, щоб, значить, церква молилася за місто. Бо в різні періоди життя, так само як чи турки, татари нападали, люди приходили до церкви, молилися до Матері Божої, молилися до чесного Христа Господнього, щоб захистили від оцих всіх епідемій, чуми, всякого лихоліття. І, власне, навіть оці дзвони, які дзвонять в церкві, вони, власне, проганяли цю заразу, біду, чому. І ці бактерії розбивало, так як значить, кулі розбивають м'ячик. І тому, власне, церква – це є місце, де ми молимося і просимо Бога змилування для тих всіх, власне, бід, нещасть, які несе, власне, життя наше. Один пастух мав вівців, і мав багато тих вівців, мав пастухів, і одного разу прийшли пастухи, і кажуть, що вівці порозбігалися. І господар каже, то підіть позбирайте їх. Але вже вечоріло, і вони боялися, щоб дикі звірі не напали, їх не роздерли. І прийшли, каже, ми не можемо цього зробити. А господар дуже любив цих вівців своїх і придумав, як він піде до них. Він взяв їхню шкіру, значить, одягнувся в одяг вівці і до них підійшов ближче, бо вівці бачили, ніби що то є вівця, і не налякалися. Коли він їх позбирав, нагодував, привів додому, перев'язав рани, хто там десь, значить, напоїв, і скинув цей одяг. І вівці побачили, що це їхній господар. Щось подібне так само і Христос зробив для нас, людей, коли він взяв людське тіло на себе, прийшов, народився від Діви Марії і прийшов на світ, щоб вказати дорогу, навчити нас, своїх овечок, для того, щоб ми успадкували Царство Боже. Бо якщо людина буде жити згідно заповідей Божих, вона буде відчувати отой мир вже тут, на землі. Каже, хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме свій хрест і йде за мною. Тобто, щоб виконував Божу волю. Тому і, власне, що Христос є той, який вказує нам дорогу нашого життя, бо, власне, людина приходить з Христом, християнин приходить з Христом на землю, бо його хрестять, а також і відходить з цього життя, то ставлять на гробі хрест, який показує, що ти людина призначена не для землі, а для неба. Це вістря вертикальне. А поперечне показує, що я бажаю всіх вас привести до себе. Тому хрест – це є спасіння для християн, для віруючих, а для поган – це є ганьба. І тому є насмішники, які, значить, і кляузнячують, як колись, так і зараз церкву, що вона може бути рознощиком всяким, ще там щось на освячення.
Але це є все, значить, це є така лиха справа, яку люди роблять і насміхаються. Бо коли прийде вмирати людині, то людина тоді буде інакше говорити і бачити, що воно не так, як собі людина говорила. І в цьому прикладі є багато таких прикладів. Один батько, який вмирав, покликав свого сина і дав йому напутнє слово. Сказав йому, що як він має жити, і в кінці каже: знаєш, сину, ще я тобі залишу таку скриньку, якщо тобі буде дуже тяжко, то ти її відкриєш і знайдеш собі там пораду для себе. І ось син вислухав батька, взяв ту скриньку, по якомусь часі батько помер, і син собі жив якийсь час, було добре, але почалися йому великі проблеми, і він згадав заповідь батька, взяв цю скриньку, відкрив і знайшов дві планки. На одній планці писало «Своя воля», а на другій планці писало «Божа воля». І внизу записку читає батько, пише просто, каже: «Сину, якщо ти, твоя воля буде збігатися з Божою волею, ти не будеш мати Христа. Але коли твоя воля буде проти Божої волі, ти будеш мати хрест». І син задумався, що дійсно він відійшов від Бога. Це і для нас є призадума в часі різних терпінь, різних таких випробувань, які ми маємо в житті. І ми тоді ставимо, що для нас є важніше. І бачимо, що цей час і наш теперішній час переоцінки, коли люди сидять більше вдома, коли вони мають сім'ї свої, по сім'ях вони повинні молитися і до Христа Спасителя, а також до Пресвятої Богородиці, яка, та як рідна мама, би свою себе положила в жертву за всіх нас. Тому і ми мусимо молитися, просити в Бога ласки, змилування, і тоді всяка біда і горе, і нещастя відійде, бо коли ми з Богом, тоді хто проти нас? Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі і з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже, отців наших молностей, вислухай, помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молності, вислухай, помилуй. Чим молимось за святіша Вселенська архиерея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Кирила Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кирила Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кирила Володимира, за тих, що служать, послужили святім храмі цим, і за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших. За Богом вражений народ наш, за правління і за все військо. Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ, дав йому ласку витривалості, вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань. Ще молимо за Божу опіку над всіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання і майно, за всіх тих, які перебувають в зоні конфлікту, що Господь Бог захистив у здоров'ї їх беріг від всякого лиха, та обдарував своєю владаттю. Господи, вислухай, милостиво помилуй. Ще молимось за здоров'я Галини Марії Терези,
отця Ігнатія, Михайця, Михайла, Ігоря, Валентини, Арсена, Лесі, Андрія, Аніти, Романа, Оксани, Ярослава, Олега, Дарує, Божі ласки, Тараса, Катерини, Надії, Люби, Богдана, Ігоря, Галини, Василя з родинами, Божу ласку, Галини, Софія, Аделі, Рафаеля, Миколи, Оксани, Антоніо, Здоров'я Божу, Милосердя, Василя, Людмили, Ярослава, Марти, Ульяни, Яни, Ярини, Назарчика, Василя, Андрія, Руслани, Марічки, Христини, Василя, Софії, Надії, Надії, Лесі, Миколи, Олі, Віталія, Юрія, Мар'яни, Артема, Юлії, Олега, який за кордоном, Зиновій, Бориса, Ірини, Назарія, Ярослави з родиною, Божу поміч, опіку Василя, Олега, Марти, Лілії, Олега, Надії, Владислава, Лідії, Ульяни, Ірини, Тараса, Богдана, Максима, за здоров'я хворої Мирослави, Тараса, Галини, Світлани, Василя, Ігоря, Ольги, Марії, Люби, Марії, Стефи, Інни, Миросі, Дмитра, Володимира, Михаїла, Василя, Петра, Галі, Наді, Тані, Тані, Олега, Мирі, спокій, сім'ї, Віталія, Валентини, за навернення всіх грішників, ворогів, за мирі, спокій Україні, Божі ласки для Марії, подяку за отримані ласки, за здоров'я Степана, за родини, щасливу долю дітей, навернення любого Марії, Тараса, хворої Марії, здоров'я, щасливу долю Наталії, Христини, Оксани, Володимира, Григорія, щасливу операцію Ганни, подолання коронавірусу, за здоров'я Ігоря, Оксани, Христини, Сергія, Марії, Софійки, Анни, Зиновії, Віри, отця Тараса, Михайла, Степана, Юрія, Діякона Михайла, здоров'я Руслани, Володимира, Ромчика, Ніни, Степана, Віталія, Надії, здоров'я всіх людей, і за здоров'я всіх людей від коронавірусу, хай Бог береже і дасть їм сили пережити, і за всі добрі прохання, тих, які поручалися нашим молитвам на мірінні матерів молитви, та щоб сповнилися всі добрі прохання, молимось тобі, Господи, вислухай нас і милостиво помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Помилуй. Ще молимось за тут присутніх людей, що чекають те великої, багатої милості, за тих, що творять нам милостині, за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу всилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Тільки вірні, ще і ще в мирі, Господи, помолімся. Премудрість, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу воссилали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
священний чин, дяконський, монашій чин, обережний народ наш, правління і все військо, повсякчас згадуваних, фундаторів, доброчинців, правнуцього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і навіки вічні. Образнуйся для жінки чистоту, ощениться чесними душу кожен, і щасливо Господу благодаря Богу. Сповни молитву нашу, Господи, на принесені чесні дари, Господеві, помолімся. Святий храм цей, ти ще з вірою, побожністю і страхом Божим входить до нього, Господеві, помолімся. Щоб визволитися нам від всякої скорби, гніви і нужди, Господеві, помолімся. Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси, з пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Любім один одного, щоб однодумно визнавати. Отця і Сина і Святого Духа, Троїцину служби нероздільну. Двері премудрості будьмо уважні. І станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, чим святе возношення в мирі приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Вгору піднесі їм серця, піднесі до Господа. Благодарімо Господа. Достойно правда, Господи, Дякую.
переможно пісню співаючи, викликуючи, зиваючи і промовляючи. Ключими кличемо святий, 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 святий. Ламається на відпущення гріхів. На саму чашу по вечері кажучи. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Твоє і твої тобі приносимо за всіх і за все. Перетворивши Духом Твоїм Святим, особливо за Пресвяту, Пречисту, Превласноленну, славну Владичицю нашу Богородицю і Пресвяту Діву Марію. Перше пом'яни, Господи, святіша Вселенська архієрея наша, Франциска Папа Римська, блаженніша патріарха нашого Кирсія та Слава, високопреосвященніша архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбове єпископа нашого Кир Володимира, і даруй їх святим Твоїм церквам, що в мирі цілі чесні і здорові, оголітньо правоправили слово Твоєї істини. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. І нехай будуть милості великого
Великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, з усіма благим. Всіх святих пом'янувши, ще в мирі, Господи, помолімся. Господи, принесення свячені чесні дари, Господеві помолімся. Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши його святий наднебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний зі славним божественним владать, і дар Святого Духа помолімся. Щоб визволитися нам від всякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Дня Вседосконалого, Святого, Мирного і Безрішного Господа, просім. Ангела миру, вірно, наставника, охоронця, душі тіл наших у Господа, просім. Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім. Добро і пожиточно для душ наших і мир для світу у Господа просім. Сталий час життя нашого в мирі, покаяння скінчити у Господа просім. Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної, доброго твіту на страшному суді Христовому просім. Єдність віри, причастя Святого Духа випросивши, самі себе один одно, і все життя наше Христу Богу і віддаймо. Сподоби нас, Владико, зі сміливості нас судно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити. Твої сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Щедротами і чоловіколюб'єм єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, з пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Святий, коли ти ж сам, святий, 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 святий
зцілення душі і тіла мого життя вічне. Амінь. Можемо мені стрибнути на річним Боже, чисте рухи мене, чи стан, що я Господи, простим. Причащається широко уста відкривати і не закривати, поки священик частичку не положить. Уст ваших відпустить беззаконня ваші, всі гріхи ваші очистить. Спаси, Боже, людей своїх і благослови насліддя Твоє. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворящих, страшних, христових тайн, достойно благодарім Господа. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. День бездосконалий, святий, мирний, безрішний, випросивши самі себе один одно, і все життя наше Христу Богу і віддаймо. Бо Ти є освячення наше, Тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові,
нині повсякчас і на віки вічні. Чистий своїй матері, во святих отця нашого на золоту, архієпископа Константина Грана, блаженного священмученика Миколая Чернецького, якого храм, сорока мучеників Севастійських, яких день і всіх святих, помилуй, спаси нас, бо він благий і чоловіколюбець. Христу. Ще помолимося, одне Отче наш, бо род сидів під Твою милість за наших воїнів, які обороняють державу, за їх безпеку, життя, здоров'я, щасливе повернення додому, за мир і спокій Україні по всьому світі, за навернення Росії, за уряд, що на такий час послужив для добра людей, за тих, які постраждали, тих, які допомагають нашій нації Україні, а також за те, щоб люди не хворіли від коронавірусу, який бушує по світі, щоб Бог охоронив всіх нас і наших, ну, всіх людей, не тільки нас, а всіх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спасителя, Спасителя душ наших. І твою милість прибігаємо, Богородице, Діво, молитвами
цей тиждень у нас такі оголошення, сповідь старших людей вдома. Священники можуть піти, поки ще так спокійно, що можна, значить, звертатися до священників, але написати телефон, щоб дзвонити, і, значить, священники можуть прийти. Хто не встигне посповідати, значить, після Пасхи буде, бо зараз продовжений, так як є карантин, і це, значить, ми будемо, значить, по ситуації поступати. Богослуження відбувається так, як минулої неділі, то що тільки хресна дорога, молимося вдома. Знаєте, бо на хресну дорогу приходять більше людей, щоб не було, значить, потім претензій і всяких цих, значить, вдома молимося. Сорокусти, які дали люди, ми будемо відправляти, так як ми маємо вівторок і четвер, вечором сорокусти, ми будемо поминати за померших тих, які ви карточки написали. Ось, а в ці дні будемо за здоров'я молитися і всіх людей, які, власне, в загрозі. Це є розпорядження митрополита за хресну дорогу. Значить, можна стояти і на дворі під час служби, якщо є більше людей, можуть на дворі, щоб, значить, тримати дистанцію, щоб, значить, не, каже, береженого Бог береже. Якщо ми зберігаємо міри застороги, значить, так само і людина не буде захворювати. До Христа робимо метанію. У нас сьогодні хрест, значить, ми робимо метанію, ми тільки раз поклонилися, але тут хрест не цілуємо, а просто в душі, треба в душі носити хрест. Особиста безпека мусить бути, якщо ви йдете, чи вдома, значить, руки протерти перед тим, як істе, чи ще щось, значить, все це ви чули і бачили, там у нас є, значить, плакат, яким говоримо. На сорокусти приносити хліб в кульках, бо різні руки є, щоб, значить, техніка безпеки мусить бути. Добре, дякуємо всім, які молилися. Будемо молитися, просити в Бога, щоб ті всі ті напасті, випробування, які приходять, що вони, значить, обійшли і, значить, відійшли, нікого не зацепили. Хай Господь Бог дає всім вам здоров'я, миру і всього найкращого. Дякую за спільну літургію. Дякуємо хористам. Слава Ісусу Христу. Всім доброго Божого дня.